В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Лукоморію – ні. Низка націоналістичних організацій та партії Рівненщини підготували звернення до обласної ради щодо заборони проведення одноіменного конкурсу знавців російської мови, який за підтримки Міністерства освіти проводить Донбаський педуніверситет. Вони переконані, що подібні конкурси – це черговий крок русифікації України. На захист Лукомор'я виступають представники Російського культурного центру та освітяни. Мовляв, брати у ньому участь чи ні, вирішувати самим дітям, а не політикам та громадським активістам. Продовжить Володимир Струс. Рівнянка Марина хоче вчитися у Росії. Оскільки мовою північного сусіда володіє недосконало, дівчина змушена була піти до руського центру, де їй порадили репетитора. Вивчаю культуру і літературу. Зараз я ходжу до репетитора, дуже хорошого викладача. Ось стараюся зробити все для того, щоб у мене вийшло якнайкраще вивчити російську мову. Якщо Марина вдало здасть екзамени, то зможе навчатися у Росії. Нині освіту у сусідній державі отримує 20 молодих рівнян. Вони поїхали туди за підтримки організації «Руський центр». Її керівник радіє, що серед школярів мова Пушкіна та Толстого стає все популярнішою. Хоча загалом рівень вивчення російської на Рівненщині бажає кращого. Вивчають факультативи і тільки починають впроваджувати. Але треба спитати дітей, батьків, хочуть вони того чи ні. Тому що на сьогоднішній день, якщо не знати російської мови, це не тільки для України, а взагалі для Європи. Значить, це обмеження людини. Аби заохотити школярів до глибшого вивчення російської, Міністерство освіти запровадило одразу кілька конкурсів. Проти проведення одного з них під назвою «Лукоморіє» різко виступають представники низки рівненських націоналістичних організацій та партій. З вимогою заборонити конкурс на Рівненщині вони звертаються до облради. Кажуть, внаслідок русифікації освітнього та інформаційного простору через десяток років українці геть забудуть про власні культуру та історію. Враховуючи наше телебачення, яке на відсотків уже так 80 російськомовне, то наші діти, на жаль, з самого маличку постійно чують дуже близько споріднену мову. До речі, за переконаннями багатьох мовознавців, до 6 років дитина взагалі жодної іншої мови, близької мови, крім своєї рідної, не повинна чути. В обласному управлінні освіти причин для підняття галасу не бачать. Кажуть, таких конкурсів у нашій державі більше 20. Організатор «Лукомор'я», Центр творчих ініціатив «Клевер», влаштовує аналогічні змагання серед знавців англійської, німецької та французької мов. Обласний етап конкурсу знавців російської запланований на 7 лютого. Завдання цікаві, тому що я їх проглядала сама. Не вимагають особливої підготовки, допомагають дитині дійсно продемонструвати і свої знання, і ерудицію, і десь творчість, і трошечки кмітливість. Торік у Лукомор'ї взяло участь 35 тисяч школярів з усієї України. Втім, серед них було лише кілька представників Рівненщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». На захисті підприємців свою допомогу у боротьбі із незаконним втручанням у роботу приватних фірм з боку контролюючих органів та міліції пропонує обласна прокуратура. Її працівники вкотре нагадують про спеціальний телефон їхньої гарячої лінії. У прокуратурі радять телефонувати до них підприємцям, законні інтереси яких порушені службовими особами. За результатами звернень вони організовують відповідні перевірки та поновлюють порушені права. З подробицями Ірина Василовська. Олександр – заступник директора приватного підприємства. 15 січня цього року до офісу їхньої фірми завітали рівненські правоохоронці. Вони забажали перевірити статутні документи та ліцензійність програмного забезпечення. На прохання чоловіка дочекатись директора фірми міліціонери відреагували по-своєму. Почали вилучати комп'ютери. Тоді Олександр згадав про гарячу лінію прокуратури. Працівники прокуратури мені повідомили про можливе порушення закону в діях працівників міліції і попросили дочекатися їхнього приїзду. З приїздом працівників прокуратури незаконна перевірка закінчилась на нашому підприємстві. У прокуратурі кажуть, міліціонери не мали права виїжджати на підприємство, а тим більше вилучати комп'ютери. Анонімка, у якій буцімто йшлось про незаконну діяльність фірми, якою керувались правоохоронці, насправді за законом не може бути підставою для перевірки. Під час виїзду працівників прокуратури зазначені незаконні дії працівників міліції були припинені. Гаряча телефонна лінія у прокуратурі вже діє півтора року. Втім, серед підприємців вона не є популярною. Насамперед тому, що більшість не знає про її існування. Телефон гарячої лінії 26 15 77. На вказаний телефон можуть звернутися усі суб'єкти підприємницької діяльності.
та поскаржитися на незаконні дії посадових осіб, органів контролю, місцевого самоврядування, правоохоронних органів, якими чиниться тиск на їх бізнес. У прокуратурі кажуть, допомагатимуть підприємцям відновлювати справедливість. Від початку цього року на гарячу лінію надійшло 2 звернення. Обидва стосувались незаконних дій рівненських правоохоронців. Ірина Василовська, Денис Коломис, інформаційна програма «День». 2 колективні трудові спори із 5 вдалося владнати торік на Рівненщині за участю служби посередництва і примирення. Досягти цього змогли разом із владою, профспілками, об'єднанням підприємців та роботодавців. Ці спори стосувалися Вирівського гран-кар'єру і Рівненського авторемзаводу. Основними причинами виникнення таких суперечок є борги із зарплати. На початок минулого року їх мало 18 підприємств. За рік вдалося зменшити це число до 8. Сума виплат склала понад 1 мільйон гривень. У планах обласного відділення служби посередництва – подальша ліквідація заборгованості із зарплати, а також запровадження тарифної сітки в оплаті праці. Це не проста робота, тому що на сьогоднішній день галузі, скажімо, виробництва, чи це промислове, чи сільське господарство, чи транспорт, чи зв'язок, там свої є плюси і мінуси, розумієте? Є і, це, скажімо, нічні роботи, є роботи, пов'язані з небезпекою, і це все треба в'язати, щоб ця тарифна сітка відповідала би тим умовам роботи цих людей. Пожежну машину хочуть подарувати Устянській сільраді Корецького району польські благодійники. Нині комісія обласної державної адміністрації відправила клопотання до столиці щодо пільгового розмитнення спецавтомобіля, а також ще 16 гуманітарних вантажів. Загалом меценати із Німеччини, Нідерландів, Польщі та Швеції готові передати понад 130 тонн допомоги. Якщо рішення комісії при Кабміні буде позитивним, то гуманітарну допомогу отримають не лише мешканці Рівненщини, а й Волинь. Волинської, Житомирської, Хмельницької та Тернопільської областей. Іграшки, велосипеди, дитячі речі, одяг, взуття, а також побутову техніку, меблі та посуд одержать найуразливіші категорії громадян. Водночас між соціальними та медзакладами розподілять медичні товари, інструменти, функціональні ліжка та засоби реабілітації, повідомляє прес-служба обласної адміністрації. Безкоштовні телетюнери жителі Рівненщини, які подали заявки до 1 липня, отримують орієнтовно наприкінці весни. В обласному управлінні праці та соцзахисту населення кажуть, загалом із усіх районів вони зібрали та направили до Києва 34,5 тисячі заяв. Нинішнє відділення пошти прийшло і було роздано людям майже 25 тисяч пристроїв. За приблизними підрахунками, право на такі тюнери, окрім тих, що написали заяви, мають ще майже 6 тисяч краян. Але чи зможуть вони їх отримати, поки невідомо. Тему продовжить Іван Марчук. Понад 70% телетюнерів людям, які згідно до свого соціального статусу мають на них право і оформили відповідні заявки, уже роздано, констатують в обласному управлінні соцзахисту. Тих, кому з пошти ще не прийшло повідомлення про доставку, просять почекати, бо усе залежить від Києва. Отримати свої безкоштовні телетюнери на Рівненщині мають ще приблизно 10 тисяч людей. У соцзахисті кажуть, щотижня на область надходить 700-800 пристроїв. Тож якщо справи так підуть і надалі, свої тюнери люди отримають до літа. Розподіл цифрових пристроїв має свій порядок. В першу чергу зараз забезпечують тих, у кого є ефірне телебачення. Дуже багато от в північних районах нас мало забезпечений, тому що там в них в основному спутникове телебачення або кабельне спутникове, а в місті Рівне це кабельне в основному. Вони забезпечують зараз в основному тих, у кого ефірне телебачення. Останнім часом трапляються випадки, коли люди звертаються за консультацією щодо тюнерів у ЖЕКи, а звідти їх направляють до обласної телерадіокомпанії. Її керівництво закликає людей зекономити собі час. Рівненська державна телерадіокомпанія не має жодного відношення до видачі і надання людям цифрових тюнерів. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до соціальних працівників, які працюють при ЖЕКах, не направляти сюди до нас людей, тому що ви бачите, яка погода, і слизько, і так далі. Люди тратять свій час, люди тратять кошти, щоб сюди доїхати, а інформації вони тут не отримують. Загалом на Рівненщині, за інформацією управління соцзахисту, не скористалося своїм правом на безкоштовні телетюнери близько 6 тисяч людей. На сьогоднішній день ЖЕКи не приймають ці заяви, не управління не приймає заяви, ніхто не приймає, тому що до 1 липня треба було це все робити. Ті, хто не встигли написати заяву, стоїть питання, зараз стоїть питання, що протягом першого кварталу
мабуть, буде внесені зміни до постанови Кабінету міністрів. Щоправда, це питання мають ще вивчити і прийняти рішення на міністерському рівні у Києві. Коли це станеться, поки що невідомо. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Острозька академія співпрацюватиме з американським коледжем «Назарет». Ректор академії Ігор Пасічник підписав угоду про співпрацю з цим закладом, розташованим у місті Рочестер, штату Нью-Йорк. Цей договір передбачає обмін студентами та викладачами, спільні проекти у сфері науки і мистецтва. Острозька академія – перший навчальний заклад в Україні, який співпрацюватиме із коледжем «Назарет». Угода між навчальними закладами підписана на 5 років з можливістю автоматичного продовження, повідомляє сайт Острозької академії. Матчі восьмого туру волейбольної суперліги між Рівненською регіною та Южненським хіміком перенесено. Зазначені поєдинки мали відбутися у Рівному у суботу та неділю – 26 та 27 січня. Втім, чемпіонки України, посилаючись на участь у Єврокубках, попросили перенести поєдинки на інші дні. Керівництво регіони пішло на зустріч суперникам, тож матчі відбудуться у понеділок та вівторок – 28 та 29 січня. Початок обох зустрічей о 17 годині. Місце проведення, як і раніше, спортивний зал 26-ї школи. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!